OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Головні перемоги і проблеми України у цій війні. Їх аналізують українські експерти. Далі пряма мова. Рашисти починали наступ з 9 оперативних напрямків. Зараз залишилось 5. Тобто на 4 ми їх відбили, і це без ленд-лізу. І це є повним тотальним російським провалом. Тобто ми їх наполовину обламали. Ми знищили або перевели в небоєздатний стан щонайменше третину військ, які до нас прийшли. Рашистська армія дуже сильно просіла в боєздатності. Найкращим доказом цьому є прихована мобілізація, яку вони проводять. Старі танки Т-62, які до нас поїхали, намагання набрати якихось добровольців, яких тиждень готують та кидають на забій в Україну. Це показує, що військ дуже не вистачає. Також потоплений крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту РФ. Фронт зараз – це майже 1300 кілометрів, якщо брати від Харкова до Херсона. Рашисти поки що наступають лише на напрямках Ізюм-Слов'янськ, на Сєвєродонецьк, в районі Авдіївки та на Запоріжжі. На деяких напрямках вони просунулись на 10 кілометрів, на деяких – на 25. І це за місяць. З військової точки зору це ні про що. Здатність наших збройних сил оборонятися та зривати подібні задуми повністю залежить від допомоги наших західних союзників щодо зброї, бойової техніки та боєприпасів. Це залежить від їхньої кількості, яка надійде. Якщо, скажімо, ракетних систем «Хаймерс» та інших нам дадуть достатню кількість, то ми зможемо не просто стримувати рашистів, але й проводити контрнаступ на багатьох напрямках. Після того, як надійде зброя в достатній кількості, ми сформуємо щонайменше 4-5 додаткових повноцінних бригад, які зможуть перейти в наступ. За темпами це друга половина липня або серпень. Наше командування робить все, щоб знищити війська противника, його послабити, а не просто утримати якісь ділянки місцевості. Однак треба розуміти, що якщо ми вибиваємо рашистів до лінії станом на 23 лютого, то це вже означає стратегічну поразку Росії. І на переговорах, які, можливо, розпочнуться, ми вже будемо не вмовляти, а диктувати їм наші умови. Це будуть переговори України лише з позиції сили. США готуються передати Україні гвинтокрили Мі-17. Їх уже завантажують на одній із баз повітряних сил країни в Аризоні. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Мі-17 – це багатоцільовий військово-транспортний вертоліт, який можуть використовувати для десантування, а також виконання бойових та спеціальних завдань. Цей гвинтокрил – один із наймасовіших в історії авіації. Мі-17, зокрема, призначений для перевезення особового складу і транспортування вантажів. Висадки диверсійно-розвідувальних груп та знищення легкоброньованої техніки, а ще евакуації та перевезення поранених. Модернізована німецька зброя скоро нищитиме російських окупантів. Українські артилеристи завершили теоретичну підготовку на німецьких САО. Тепер перейшли до практики, повідомляють ЗМІ. Під потреби наших армійців група українських, нідерландських та німецьких фахівців адаптували програмне забезпечення. Крім управління вогнем, комп'ютер дозволяє комунікувати з екіпажами інших гаубиць і коригувати вогонь в режимі онлайн. На початку травня міністр оборони Німеччини підтвердив, що його країна планує передати Україні гаубиці та навчити управлінню ними військових. Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон підтвердив передачу Україні реактивних систем залпового вогню М-270. Вони можуть вражати цілі на відстані до 80 кілометрів. Про це Борис Джонсон написав на своїй сторінці в Твіттер. «Ми не можемо стояти осторонь, поки російська далекобійна артилерія розрівнює міста і вбиває невинних мирних жителів. Велика Британія подарує Збройним силам України реактивні системи залпового вогню, щоб вони могли ефективно відбивати наступ Росії, який триває», – написав він. У Генштабі Збройних сил України подякували уряду та народу Великої Британії за підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. Зазначається, що крім цієї системи озброєння, Велика Британія також постачатиме боєприпаси М-31А1 у великих масштабах. Далі Швеція надасть українській армії допомогу зброєю. Уряд країни затвердив відправку снайперських гвинтівок калібром 12,7 мм та боєприпасів до них. –
А також відправлять 5 000 одноразових гранатометів, а ще Швеція внесе у фонд НАТО для підтримки ЗСУ трохи більше 6 мільйонів доларів. З цих грошей фінансується закупівля амуніції та спорядження і техніки для посилення українських підрозділів. А те, що вони й далі вправно використовують будь-яку можливість нищити ворога, свідчить підтвердження від ЗСУ про ліквідацію ще одного російського генерала. На концерт до Кобзона поїхав генерал-майор Роман Кутузов. Він був командувачем 1-го армійського корпусу так званої ДНР. У Сєвєродонецьку ворог зазнає втрат, намагаючись постійно атакувати українських бійців, які поступово витіснюють бої, зауважили військові адміністрації. Українська армія відкинула ворожий російський флот на відстань більше 100 кілометрів від наших берегів. Про це повідомили військово-морські сили України. Намагаючись відновити контроль над північно-західною частиною Чорного моря, окупанти були змушені змінити тактику. Розгорнули в Криму та у Херсонській області берегові ракетні комплекси «Бал» та «Бастіон», а також перекинули додаткові сили на острів Зміїний. Залишається загроза ракетних ударів з морського напрямку, наголосили у штабі. З початку вторгнення ворожі кораблі та підводні човни здійснили пуски більше 300 крилатих ракет по українській території. Наразі інтенсивність ударів крилатими ракетами «Калібр» знизилась. В той же час противник почав бити по наземних об'єктах протикорабельними ракетами. Фаєр-шоу від 80-ї десантно-штурмової бригади. Так лаконічно назвали свою роботу львівські бійці. Вони опублікували відео знищення складу боєприпасів російських фашистів. Українські військові влучним ударом знищили ворожий склад з боєприпасами. Удар нанесли з артилерії. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.